25 жителів Рівненщини померли від грипу та ковіду. Серед них двоє дітей. Це цифри за минулий епідсезон. Про це розповіли під час брифінгу у Рівненській ОВА. Також зафіксований спалах сальмонельозу у Рівненському районі, а саме Бабинській громаді. Нікуди не зник і кашлюк. Його спалах фіксують в області. Вже з початку року захворіли понад сотню дітей. Маємо наразі 143 випадки за 3 місяці поточного року. 143 для порівняння. Цілий минулий рік мав цифру меншу. Майже той же рівень – 138 випадків за минулий рік. Значить, серед дітей зареєстровано 140, що логічно, бо зазвичай хворіють діти. Найвища захворюваність у віковій категорії до 9 років – 74%. Захворювання протікало переважно в середній формі важкості